Ми вітаємо усіх на українському форумі «Україна-30. Безпека країни». Сьогодні ми продовжимо говорити про головні засади внутрішньої та зовнішньої політики, які стосуються захисту національних інтересів і національної безпеки. І зосередимо свою увагу на кібербезпеці. І прямо зараз в рамках форуму «Україна-30» відбувається відкриття кіберцентру UA-30 за участі президента України Володимира Зеленського. Ми вмикаємо пряму трансляцію із кіберцентру. Для нас є пріоритетом захист персональних даних українців. Ми взагалі там 80% часу приділяємо безпеці. Тому, наприклад, продукти, які ми створюємо, вони не зберігають персональні дані, а персональні дані, тому там, наприклад, Дія не зберігає дані персональні, вони зберігаються в реєстрах. Але реєстри нам дісталися з минулих років. І скажімо так, що вони не в найкращому стані і потребують постійного оновлення і захисту. І тому в нас є служба Держзв'язку, яка нам допомагає вирішити це питання і зробити так, щоб реєстри були в надійному стані. У нас є стратегія кіберрозвитку, кібербезпеки, і сьогодні ми будемо презентувати, і команда Держзв'язку буде презентувати важливий проект в рамках цієї стратегії – це кіберцентр. Ми хочемо за наступні кілька років захистити всі реєстри, які є в нашій державі. Ми вже багато для цього зробили, і зробимо ще більше для того, щоб виконати цей проект. Проект має назву UA-30. Тому що цей рік символічний для нашої держави, і він має два такі значення. Перше, це рік річниця нашої країни важлива. А по-друге, ми хочемо, щоб у 2030 році, наша країна була топовою країною в світі з точки зору кіберзахисту. Ми знаємо, що ми разом з вами робимо це про реформу IT-освіти в нашій країні. І ми хочемо, щоб той потенціал, який є в нашій країні, він розвивався, і в 30-му році ми могли максимально його реалізувати, і нашу країну знали в світі як не тільки країну, яка має надійну інфраструктуру, а як з точки зору людського капіталу, що у нас найкращі спеціалісти. Тому сьогодні ми побачимо презентацію з вами і передаю слово вже нашій команді Держзв'язку. Пане президенте, ми з вами знаходимося в унікальному місці в нашій країні. Кіберцентр UA-30, в якому об'єднані найновіші технології, доступні в нашій країні, найкращі фахівці в сфері кіберзахисту та кібербезпеки. Та це люди, які безпосередньо виконують завдання щодо захисту національної безпеки у кіберпросторі. В цьому кіберцентрі розміщена команда SIORC-UA. Це єдина сертифікована в Україні команда, яка є учасником міжнародного форуму з кібербезпеки. Саме ось ці люди, які щоденно в режимі 24/7 реагують і здійснюють відбиття кібератак та кіберінцидентів. Щодо технологічної моделі та функціонування, як це проводиться, Віктор Жара, заступник голови, доповість більш детально. Шановний пане президенте, Держзв'язку формує і реалізує державну політику у сфері кіберзахисту, є основним суб'єктом забезпечення кібербезпеки і, звісно, будує свою роботу в взаємодії з іншими суб'єктами. Ядром кіберцентру UA-30 є команда CERT-UA, і для того, щоб зрозуміти масштаб роботи, який здійснюється в цьому приміщенні, пропоную поглянути на цифри. Буквально за останні тижні нами зареєстровано більш ніж 500 000 підозрілих подій в комп'ютерних мережах України. Вручну ми оброблюємо, звісно, не всю кількість, але тільки серйозні інциденти. І з початку року ми обробили вже 372 серйозних інциденти, тобто по 4-5 серйозних кіберінцидентів за день. Важливо, що команда CERT-UA є частиною глобальної спільноти, є учасником форуму FIRST. На жаль, поки що в Україні тільки одна подібна команда, адже в сусідній Білорусі дві, в Польщі вже 5 команд. Сподіваємося, що в майбутньому настане більше подібних команд. Взаємодія з міжнародними командами дозволяє нам ефективно, оперативно обмінюватися інформацією про кіберінциденти, розуміти, що відбувається в світі, і відповідно інформувати наших міжнародних партнерів. Пропоную розглянути, як це працює. Типова атака останнім часом відбувається на поштові скриньки держслужбовців. Це так звані фішингові листи. От, приміром, від якоїсь військової частини на комп'ютер головного фахівця якогось фінансово-економічного департаменту Центрального головного виконавчої влади приходить такий лист з інформацією щодо виплати ветеранських. Містить посилання. Якщо користувач не володіє навичками кібергігієни, він може за цим посиланням перейти і потрапити на сторінку, де міститься шкідливий програмний код. Він завантажується. Лінк дуже схожий на лінк порталу уряду, тому в оману вводять такий лінк. Він скаже, що нібито док-файл,
там активується скрипт, який підвантажує ще одне шкідливе програмне забезпечення, яке сканує файлову систему комп'ютера, знаходить файли Microsoft Office і відправляє їх на визначений ресурс зловмисника. Що ми робимо? Ми за нашими каналами інформування, тобто електронна пошта, телефон, месенджери, отримуємо інформацію про кіберінцидент, отримуємо цей зразок шкідливого програмного коду, і починаємо досліджувати. У нас є спеціальне середовище для дослідження, так звані пісочниці, сендбокс. Ми там в ізольованому середовищі емулюємо дії цих зловмисного ПЗ, цих кібератак, і отримуємо розуміння, як це все працює. Знаходимо так звані індикатори компрометації. Тобто це IP-адреси, з яких здійснюється розсилка цього програмного забезпечення, куди він далі звертається за додатковими порціями, куди він відправляє. Це все ресурси з так званого темного інтернету або Dark Web. Всі ці артефакти ми висмикуємо з нашого аналізу і поміщаємо в наш реєстр кіберінцидентів. Створюємо карту кіберінциденту і всі ці важливі ознаки, індикатори компрометації туди поміщуємо. Далі наша завдача – повідомити інших суб'єктів. Ми інформуємо Раду нацбезпеки і оборони, ми інформуємо Службу безпеки через спеціальну систему обміну інформацією про кіберінциденти – МІСП. До неї підключені також багато міністерств і відомств, і всі оперативно отримують інформацію від нас про те, що відбувається в комп'ютерних мережах, можуть запобігти реалізації цієї кібератаці, або знайти ознаки вже уражених комп'ютерів. Далі наша задача – поінформувати громадськість через наявні у нас ресурси. Це веб-сайт і Facebook-сторінка. На ній ми пишемо, що відбулося, коли відбулося, які ознаки цієї атаки, цього кіберінциденту, і даємо рекомендації, як усувати. В разі, якщо стається щось серйозне, наші фахівці виїжджають безпосередньо на місце події, в відомства, в міністерство, допомагають фахівцям розібратися в ситуації, знімають цифрові знімки, цифрові докази, аналізують, що відбувається, дають поради і практичну допомогу у налаштуванні систем захисту інформації. Сподіваюся, що ми будемо розвивати мережу таких центрів і зможемо надавати оперативну допомогу, в тому числі в регіонах України. Скільки таких команд нам потрібно в Україні? Давайте спробуємо бути нагіше, ніж наші сусіди, хоча б 5-6, а то й 10. Скільки для цього треба терміну? Треба часу, скільки для цього? Однією з проблем – це підготовка фахових. Перш за все, я розумію, що не техніка, а спеціалісти. Придбати програми забезпечення та обладнання – це один крок, але підготувати якісних фахівців – це є наступним кроком, над яким працюємо. В тому числі, скажімо, тренінговий центр, де відбувається їх. Тому до 24-го року. 10? До 24-го року. Так я й кажу, до 24-го року скільки? 10? Ну, скільки буде потрібно, так. Скільки буде потрібно? Відповідно до фінансування. Ми будемо розвивати це про державу. Ви розмовляєте вже не як кіберспеціалісти, а як дипломати. Ти знаєш, да? Вони точно не відповідають на питання. Коли вони кажуть, скільки потрібно, коли вас, це знадобиться. Я знаю, скільки ще буде завдань по цифровій державі, тому ми не можемо об'єм роботи ще запланувати. Зрозуміло. Ну, дорожку куди далі? Прошу, да. Однією з, як ми вже сказали, проблем є підготовка фахівців, які розуміються в кібербезпеці та здатні виконувати свій функціонал. Тому в складі центру UA30 є тренінговий центр, який побудований за принципом червоної та синьої команди, які здійснюють, тренуються як міжнародні партнери. Доброго дня. Вітаю, сидіть, будь ласка. Не треба. Всі наші сили безпеки діляться на дві команди, правильно? Так. І діляться на дві команди. Зараз Віктор Жа щодо технологічного функціонування саме кібертренінгового центру. Синя команда захищається, червона команда атакує. Ми зараз в залі синьої команди і пропрацьовуємо. Тут дуже цікавий сценарій. Це сценарій атаки на промисловий об'єкт. Отже, на промислових об'єктах є спеціальні мережі, які працюють за спеціальними промисловими протоколами, не такими, як в інтернеті. Тому це дуже актуальна для України, для її критичної інфраструктури ситуація. Сценарій демонструє роботу повітряної електростанції. Це реальний макет, от така реально працююча система. Сценарій подібний до атаки Stuxnet 2009 року на центр збагачення урану в Ірані, коли внаслідок перехоплення процесу керування було виявлено з ладу турбіни, там стався вибух. От для того, щоб від подібних атак
ми могли його забезпечитись, ми відпрацьовуємо на подібну сценарій. Це робоче місце оператора, він слідкує за тим, як проходять технологічні процеси. Але на безпосередньому пульті ми бачимо, що є індикатори, які свідчать про роботу цієї станції на найвищій потужності. Тобто щось сталося суттєве, а оператор цього не бачить. Є підозра, що керування його станцією перехоплено, і задача команди знайти підсвічений, наприклад, синім зайвий процес, він не має відбуватися на цій робочій станції. Задача знайти його, знешкодити і проаналізувати врешті, що сталося. Ми маємо спеціальне програмне забезпечення, де можемо відслідковувати ті події, що сталося, проводити розслідування, яким чином цей зловмисник потрапив в мережу і яким чином він перехопив керування робочої станції оператора технологічної системи. Повторюся, з огляду на важливість захисту об'єктів критичної інфраструктури, такі сценарії абсолютно реальні, і це в нашому фокусі уваги це в даний період і найближчим часом. Зрозуміло. Прошу. Червоні кімнати. Скільки таких варіацій впродовж тренування відбувається? Варіантів кібератак на ті чи інші стратегічні наші підприємства? В цьому кіберцентрі вже закладено 27 сценаріїв різних симуляторів, так? Симуляторів, да. Але є можливість додавати нові. І у нас заплановано багато кібертренінгів цього року. Я впевнений, з'явиться нові сценарії, вони з часом оновлюються для того, щоб відповідати викликам сьогодення. Вже з нас понеділка у нас розпочинається навчання унікальні в державі, яких не було до цього, за підтримки міжнародних партнерів, за участю команд Естонії та силових органів нашої держави. Саме в цьому кіберцентрі вони будуть відбуватися, і це буде вперше в Україні. Прекрасно. Добре, прошу. Володя. Одним з елементів кіберцентру це є місце відпочинку, де повинні... Бачите, голова офісу може атакувати. Треба бути обережними. Місце, де 24/7 працює команда, де відпочивають, а також команди, які приймають участь у тренінгу. Ну клас. Тобто всі умови є. Так. Отож, червона команда – це в будь-якому випадку, коли потрібно вміти відбиватися, потрібно розуміти, хто і як і яким чином атакує. Тому для емуляції нападів та як це відбувається, функціонує червона команда, яка доброго дня. На будь-яких міжнародних змаганнях. Вітаємо себе, будь ласка. Представляє атакуючу сторону. Mm. Будь ласка. Адже щоб зловмисники. Зловмисників, адже щоб гарно захищати, потрібно знати техніки зловмисників, потрібно вміти нападати. І в червоній команді зараз моделюється атака на веб-сайт, адже багато більшість фактично веб-сайтів в інтернеті є вразливим. В даному випадку у сайту є вразливий плагін. Задача з червоної команди його знайти і проексплуатувати. Тобто завантажити на веб-сайт шкідливий програмний код через цей вразливий плагін і отримати доступ до всіх файлів цього веб-сайту. Коли цей доступ отримано, ми можемо фактично змінювати контент цього веб-сайту, як ми хочемо. З понеділка у нас стартують масштабні кібернавчання за участі СБУ і кіберполіції, за підтримки наших міжнародних партнерів. До кінця року вже розписаний графік. Тобто ми в нашому кіберцентрі тренінговому можемо навчати і власних фахівців, і здійснювати міжнародний обмін досвідом, навчати фахівців органів безпеки і оборони, міністерств, відомств, працівників об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. Ну, прекрасно. Саме цей центр є серцем кіберзахисту держави, де сконцентровані основні сили та вдячні вам за підтримку уряду, Раді нацбезпеки, міжнародним партнерам, за допомогою яких вдалося реалізувати цей проєкт. При цьому кожен повинен розуміти, що його відповідальність в кіберпросторі це впливає на загальну систему захищеності. І тому освіта, і в тому числі ці навчання, це є практичне навчання. Практичне навчання. Дуже, також дуже радий. Дякую вам і всім професіоналам, молодим людям, які, до речі, і символізують, мені здається, назву кіберцентру UA30. Тому що я подивився, середній вік, чи найбільший вік, десь 30. Це прекрасно сучасні професійні люди. Вважаю, Міша, до речі, тебе вітаю.
Михайло, і вважаю, що в цілому це вітрина на того, що Україна дійсно змінюється. І не просто на словах, що у нас відкриваються такі центри. Це перший центр в Україні. Нормальний, перший початок, такий прекрасний центр. Головне, щоб люди, які знаходяться в червоній команді, працювали на державу Україну. Тоді нам буде все буде гаразд з Україною. Я вас ще раз вітаю. Щиро дякую. Прекрасно. Гарний початок. Будемо продовжувати. Ну, у нас великі плани щодо підготовки таких спеціалістів. Окрім центру, ми розробляємо університет, скоро його будемо з вами презентувати. Це також дуже важливо, тому що треба зараз вибирати, скажімо так, професіоналів молодих з ринку, а Україна повинна ростити цих людей там з 16, з 15 років, щоб вони нікуди не уїжджали, а пропонувати їм тут реальну роботу, а вони нам запропонують безпечне життя. Ще раз вітаю. Щиро дякую. Дякуємо вам. Далі? Пішли?